В Італії заарештували капітана та члена екіпажу судна з мігрантами, яке в неділю затонуло в Середземному морі. Це громадяни Тунісу та Сирії. Їх звинувачують у торгівлі людьми. Усього врятованих більше сотні. Загинуло, за даними ООН, 800 людей. У світі обговорюють, як уникнути таких трагедій надалі. Більше знає Леся Красун. Врятовані мігранти з затонулого в неділю судна дісталися суходолу вдосвіда. У супроводі медиків, перекладачів, соціальних працівників та поліції зійшли в порту Сицилії. Тут ними будуть опікуватися міграційні служби. Звідси людей найімовірніше відправлять до різних таборів для біженців. Подальшу долю ще обговорюють. Точне число загиблих невідоме. Ми поговорили з врятованими, порівняли різні розповіді. З усього випливає, що на борту було понад 800 людей. Врятувалися тільки 28. Поліція звітує, вже є перші затримані. Організатори смертельного круїзу самі під час кораблетрощі врятувалися. Ми затримали двох потенційних перевізників нелегалів. Це капітан судна та один із членів екіпажу. На борту затонулого човна були біженці Сирії, Лівії та Сомалі, цілі родини з дітьми. Четверо неповнолітніх вижили під час цієї трагічної подорожі. Вони розповіли, що на судні були близько 60 дітей. На жаль, їх тримали в трюмі корабля, і вони просто не мали шансів вибратися. Напередодні міністри закордонних справ ЄС домовилися посилити контроль за міграцією, зокрема, надати більше грошей на патрулювання узбережжя. У самій Італії проблему міграції пропонують розділити між усіма європейськими країнами. Однак дехто відмовляється. Наприклад, Велика Британія. Її політики вважають, що допомога мігрантам тільки збільшить їх потік. Кожна європейська країна мусить брати участь у роботі з мігрантами, наприклад, відповідно до обсягів власного населення чи рівня економіки. Торік в Італію морем прибула рекордна кількість мігрантів – 170 тисяч людей з Африки та Близького Сходу. Вони покинули свої країни через війни, бідність та голод. Щоб потрапити до Європи, людям доводиться подолати 500 кілометрів морського шляху. І не кожне судно дістається берега. Леся Красун, новини на Першому.